В Україні 9.02, 123-й день боротьби з російським варварським окупантом. Триває цілодобовий марафон. До 15-ї для вас працюють команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Сьогодні зранку Київ здригнувся від ракетних ударів. Очевидці повідомили про 4 потужні вибухи. Інформацію про кілька влучань підтвердив мер столиці Віталій Кличко, зокрема в Шевченківському районі. На місці працюють бригади швидкої. Відбувається евакуація мешканців із 2 будинків. В ДСНС повідомили, що внаслідок ворожого обстрілу загорілась 9-поверхівка з частковим руйнуванням 3 верхніх поверхів. На місці працюють майже 70 рятувальників, задіяні 19 одиниць спеціалістів. Техніки. Поки відомо про 2 постраждалих. Рятувальна операція триває. Очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба зазначив, що силами протиповітряної оборони збито 1 крилату ракету. Залишки впали на околицях села. На щастя, руйнувань і постраждалих немає. І ДСНС столиці уже опублікувало відео з рятувальної операції, яке свідчить, під завалами є люди, їх намагаються витягнути. На місце рятувальної операції негайно прибув і мер столиці Віталій Кличко. Виїхала туди і наша знімальна група. Там працює кореспондентка Ольга Чайко. Олю, чекаємо від тебе перших подробиць. Звісно, Юлю, ми приїхали одним із перших. Тут вже відбувається, розбирають завали, вивозять постраждалих. На місце, на саме місце журналістів поки не пускають, тому що це може бути і небезпечно, і, в принципі, певний час не можна показувати, де усе відбувається. Мер Києва тут дійсно із перших хвилин. Він вже підходив, дивився, скільки є постраждалих, і маємо нову інформацію про те, що знайшли ще дитину під завалами. Прошу, пане Володимире. Ну, по-перше, неділя, близько 7 ранку, 6.30, обстріли, знову обстріли нашого міста. Хочу ще раз нагадати, в нашому місті постраждало більше 300 будинків, зруйновано 220 будинків, це житлові будинки. Ще один будинок сьогодні зруйновано ракетним обстрілом. Зараз пожежі, ви бачите, задимлення достатньо велике за нами знаходиться. Декілька людей вже госпіталізували з травмами, ведуть зараз рятувальні роботи, розбирають завали. Ми сподіваємося, що під завалами нема загиблих, але тим не менш ми чуємо голоси, що там люди є, і пожежники роблять все для того, щоб максимально швидко їх достати. Велика задимленість і велика вірогідність отруєння газом, димом. Була інформація про дитину, яку знайшли під завалом. Можете уточнити? Дитину, тільки що витягнули дитину. По віку десь до 10 років. Вона в стабільному стані. Зараз госпіталізували, зараз рятують батьків, також голоси чути, але достати поки що не можуть. Ми не можемо остаточно говорити про кількість постраждалих, поранених чи загиблих, поки не остаточно ми не зможемо розібрати завали. Ще ускладнюється ситуація, тому що, ви бачите, задимлення достатньо велике. Пожежники, враховуючи людей, не хочуть сильно заливати водою, тому що це вони можуть також загинути від великої кількості води. Тобто там багато ускладнень таких є, але максимально роблять все, що завгодно. Все ДСНС міста Києва знаходиться тут, роблять все для того, щоб всіх швидко рятувати. І тримаємо кулаки, ми сподіваємося, що загиблих не буде. Скажіть, будь ласка, була інформація про те, що у дитсадок потрапило. Що це був за дитсадок? Він був у будинку, чи це якийсь інший дитсадок, який не функціонував? Як вибачте, я не володію інформацією, тому не можу вам коментувати цю інформацію про дитячий, розруйнований дитячий садочок. Що буде з тими людьми, які зараз постраждали, лишилися без житла, як місто діятиме далі? Ми жодної людини на вулиці не залишимо. Ми кожному надамо можливість дах над головою і допомагаємо всім. Тільки об'єднуючи наші зусилля, допомагаючи, ми зможемо вистояти ці навали, але
Я переконаний, ми пройдемо це випробування, достойно пройдемо і відстоїмо і нашу незалежність, і наше рідне місто Київ, і нашу країну. Дякую, це був мер Києва Віталій Кличко. Ми продовжуємо слідкувати за подіями. Дякуємо за інформацію. Це була наша кореспондентка Ольга Чайко, яка в прямому ефірі поспілкувалася з міським головою Києва Віталієм Кличком про наслідки влучання російської ракети в житловий будинок у столиці. А ми продовжуємо. Три людей загинуло, четверо у лікарні, двоє з яких у важкому стані. Такі наслідки вчорашнього ракетного обстрілу на Рівенщині. Під ворожу атаку увечері потрапило місто Сарни. Там прогриміли потужні вибухи, здійнялися стовпи диму. Люди дуже налякалися і згодом стало відомо, що ракети влучили у два об'єкти цивільної інфраструктури. Це СТО з Мийкою та станція ремонту автомобілів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації, який виїхав на місце обстрілу. До роботи взялися і рятувальники. Вони розбирають завали. Під завалами ще можуть бути люди, тому роботи тривають. На місці події є ДСНС та представники всіх силових структур. Жодні російські ракетні удари та масовані обстріли не зламають українців. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив, що нинішній етап війни складний і морально, і емоційно. І Росія своїми ракетними обстрілами намагається влаштувати показуху. Насправді ж стратегічно це нічого не змінює, і ми все одно зможемо захистити нашу державу. Не просто руйнація нашої інфраструктури, це також і дуже цинічний, прорахований тиск на емоції наших людей. Але це не нас, а ми дотиснемо. Жодні російські ракети, жодні удари не здатні зламати дух українців, і кожна їхня ракета – це аргумент у наших переговорах з партнерами. Донеччина під вогнем. Росіяни завчора вбили трьох мирних жителів у Бахмуті, Нью-Йорку та Первомайському. Ще дві людини поранені. Поліція ж опублікувала відео наслідків обстрілів Бахмута. Там зруйнували щонайменше 14 житлових будинків. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Постраждалим надали допомогу. Загалом по області було 20 ворожих ударів. 25 цивільних об'єктів постраждали. Серед них і залізнична підстанція. Росіяни били зградів, ураганів, скидали авіабомби та відкривали вогонь з артилерії. Уночі російська армія знову вдарила по Харкову іскандерами, які запускали з російського Білгорода. Постраждали житлові райони, спалахнула пожежа, повідомляють містяни. Радниця голови обласної ради Наталія Попова повідомила про кількох поранених. Останнім часом ворог постійно обстрілює Північну Салтівку, Харківський тракторний завод, Горизонт, П'ятихатки, заявив міський голова Ігор Терехов. З-під завалів зруйнованої двоповерхівки в Голодогірському районі рятувальники дістали двох людей. Ми лежали спати, були вже в постілі. Ровно в 11 часов только начала кричать сирена, сразу произошел взрыв. И нас завалило. Позже приехали МЧС и медики. Нас раскопали. Копали час. Днями рашисти знову поцілили ядерну установку. Джерело нейтронів повідомили в Державній інспекції ядерного регулювання України. Пошкоджені системи охолодження, вентиляційні канали і стіни будівлі. Радіаційний фон в експериментальній залі у межах норми. Ворог закидав Дергачівський район касетними боєприпасами. Під вогнем Золочівська громада, Чугуївська. На фронті важко, але Збройні сили України контролюють ситуацію, повідомили в облвійськадміністрації. У нас тривають активні бої на півночі, на північно-східному напрямку, на Ізюмському напрямку, де наші мотивовані збройні сили, наші воїни героїчно ведуть боротьбу і війну із ворогом. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування ракетного озброєння перебувають два носії крилатих ракет «Калібр». Про це повідомляють в Генштабі. Гаряче на Харківщині, там окупанти з артилерії обстріляли 15 населених пунктів. Противник продовжує оборонятись.
На Слов'янському напрямку під вогнем рашистів опинилося 12 сіл. Основні зусилля ворога – наступ на Довгеньке, на Мазанівку, що на межі Харківської та Донецької областей. Окупанти намагаються оточити наші підрозділи у районі Лисичанська. Неподалік обстріляли щонайменше 7 населених пунктів. Два ворожі Су-25 завдали авіаційного удару по селу Біла Гора. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог продовжує бойові дії. Намагається не допустити перекидання наших підрозділів на інші важкі напрямки. Понад 20 населених пунктів відчули обстріли з танків та ствольної артилерії. Світові кризи, які спричинила розв'язана Росією війна проти України, головна тема саміту країн Великої Сімки, який стартує нині у Німеччині. Політики планують серйозно зосередитись на підтримці України – оборонній, економічній та гуманітарній. Вони також обговорюватимуть подальший тиск на Росію, щоб змусити її припинити війну. Крім того, лідери найрозвиненіших країн світу намагаються знайти шляхи подолання продовольчої та енергетичної криз, що насуваються на планету через дії Путіна. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сподівається, що учасники саміту зуміють ухвалити важливі рішення, бо російська війна зашкодила багатьом країн. Жорстока війна Росії проти України вплинула і на наші країни. Багато речей, які ми купуємо, подорожчали. Зокрема, продукти харчування, але особливо підскочили ціни на енергоносії. Ми це помічаємо на АЗС або коли платимо за опалення. Мазут, газ – все набагато дорожче, ніж торік. Британський прем'єр Борис Джонсон планує організувати для президента України Володимира Зеленського зустріч з королевою Єлизаветою II, повідомляє Санді Таймс. А на нинішньому саміті Великої Сімки він буде переконувати Німеччину та Францію надати Україні більше зброї, анонсували в його офісі напередодні нинішнього саміту. Також очільник британського уряду закликатиме до потужнішої політичної та економічної підтримки нашої країни. Джонсон вкотре застеріг лідерів держав Сімки та НАТО, що не можна спонукати Україну погоджуватися на невигідні умови миру, щоб уникнути затягування війни. Якщо Путіну зійде з рук агресія проти України і не прикрити загарбання чужої території, то наслідки для кожної країни будуть абсолютно драматичні. Це означатиме крах міжнародної системи, нездатність відстоювати міжнародні кордони. Це також буде економічна катастрофа, довготривала економічна катастрофа. Навіть посеред війни завжди є місце для кохання, яке зрештою переможе. У Запоріжжі вогнеборець наважився освідчитися своїй нареченій в оригінальний спосіб, просто під час вишколу з порятунку людей. За легендою навчань, яку надзвичайники заради свого побратима дещо відкоригували, у дитячому садочку буцімто сталося займання. Туди із сиренами примчали пожежні караули. А співробітники закладу, що були заздалегідь попереджені щодо профілактичного заходу, евакуювалися. Потім рятувальник Павло і запропонував побратися своїй Анастасії, яка працює у тому садочку. І дівчина відповіла так. Молода пара разом уже 2 роки і не уявляє життя одне без одного. Та одружитися мають намір після нашої перемоги. Стати на рушник мріють біля моря у звільненій від окупантів Кирилівці.